Я перемогла з рахунком 16-2. В принципі, перемогою, вже мій рахунок 14-0, це був після другого раунду. А в третьому раунді я розуміла, що я вже виграю, і вирішила не збільшувати рахунок, а просто попрацювати з суперницею, спробувати інші техніки. І в третьому раунді я лише забила один раз в корпус. І просто ще набралися більше опиту. Я дуже рада, що перемогла. Тож це дуже важливий турнір. Це не тільки перше місце, це і досвід.